Привіт усім любителям лісових грибів. Лісові опеньки, які ж вони смачні та красиві грибочки. Сьогодні найпростіший, найсмачніший рецепт маринованих опеньок на зиму. Попередньо гриби очистила від усього зайвого, звісно ж помила і відварила в трохи підсоленій воді 20-30 хвилин. Знову потім добре їх промила і ось тепер вже можна їх консервувати. Для цього відміряю літровою банкою уже варені гриби. Заповнюю банку грибами на 2-3 см не до верха, тобто неповну банку відміряю. Тут у мене 3 літрові таких банки. Усі пропорції буду говорити із розрахунку на 1 літру грибів. Додаю обов'язково лаврове листя. Це 1-2 листочка. Ви ж додавайте на свій смак. Я люблю і тому додаю саме стільки. Якщо вам цього забагато, ніхто не заважає додати стільки, скільки підходить саме вам. Сіль. Звичайна, не йодована. Це важливо. 1 столова ложка без верху. У мене буде 3 таких ложки. І, звісно ж, чорний перець. Горошком. 1/4 чайної ложки. Яблучний оцет 6%. Він дуже гарно смакує саме з опеньками. Бажано, щоб це був натуральний яблучний оцет, але буду додавати його в самому кінці. Наразі потрібно залити водою. Це 700 мл на 1 літру грибів. Відміряю воду, вода має покрити гриби повністю. Коли гриби закиплять, буду варити їх 10-15 хвилин. І за останніх 2-3 хвилини до кінця готування буду додавати яблучний оцет. Це на 1 літру грибів 2 столових ложки 6% яблучного оцту натурального. Якщо використовувати 9% столовий оцет, тоді 1 столової ложки буде достатньо. Заповнюю банки. Банки обов'язково стерилізую, кришки теж кипячу. Закручую банки кришками і перевертаю кришками донизу. Обкутувати не обов'язково. Ось і все. Грибочки в банках будуть чекати зими, коли їх з'їдять. Усім бажаю міцного здоров'я і гарних осінніх грибних днів. Усім пока і мирного неба над головою.